Знаки землі – це вже не перша виставка Олександра Гуменчука. Заслужений художник України, він вже експонувався і за кордоном, і в багатьох містах країни. Авторська техніка, в якій працює митець – це своєрідний колаж, синтез рельєфу та кольору. Художник поєднує різні матеріали, окрім олійної фарби, використовує й тканину. А ще пропонує глядачеві відшукати крізь призму декоративної абстракції пейзажні мотиви. У мене є реалістичні, по стилю роботи. Есть абстрактные. Здесь вдохновила знаковая система, которая зародилась на заре человечества, скажем так. Когда человек начал обозначать определенные действия, определенные события, он вводил знаки. Крапку, линию, да, точку, линию, треугольничек, крестик. Они переросли в орнаменты. Кожну роботу художник наповнює своїм змістом. Тут і відображення лісу в дзеркалі води, і події Майдану. Іван Гуменчук каже, головне – не обмежувати уяву глядача, та запевняє, в його полотнах кожен зможе побачити щось своє, відчути свої знаки землі. Я просто відобразив те, що я відчував, коли тоді відбувалося на Майдані. Це світлі сили і темні. Вот это назвав протистояння. Дуже приємно бачити тут ці роботи. І відкривати заново цього художника. Кожного вони викличуть свої асоціації, свої відгуки в душі, але в них є життя, в них є пульсація життя, є рух, і є те, що близьке кожному з дитинства. Разом з митцем Миколою Мазуром Олександр Гуменчук створював перший в Україні музей пам'яті жертв Голодомору в Меджибужі. А ще понад 10 років викладав на кафедрі дизайну в Хмельницькому національному університеті. Тож не дивно, що серед гостей його експозиції – десятки талановитих вихованців художника. Він багато чого нас навчив, дизайну, зокрема. Ну, він і навчив нас бути відповідальними, робити свою роботу не так, лише би здати там чи просто так, щоб вона була, а реально викладатися. По-видимому, він використовував ті матеріали, які студенти використовують в своїх дизайнерських роботах, і вони, мабуть, не давали йому покою в творчому плані. Дуже незвично, дуже яскраво, якось зовсім неочікувано. Діятиме виставка «Знаки землі» протягом місяця.